Сумський міський голова Олександр Лисенко проінформував жителів громади щодо безпекової ситуації. Не дивлячись на велику кількість повітряних тривог останнім часом, наступальні дії окупанти вести не в змозі. Всі сили оборони працюють як один механізм, тому містянам стосовно наступу перейматись не слід. А ось сирени ігнорувати не треба. Олександр Лисенко каже, що незважаючи на успіхи сил протиповітряної оборони, нехтувати сигналами повітряної тривоги не варто, через те, що загроза ударів з повітря залишається. Ми знаходимося на постійному контакті з військовими щодо ситуації військової і безпекової. Ми координуємо всі наші дії. Зараз можу повідомити те, що можна повідомляти про те, що наступальних угруповань ворога вздовж кордону на тій стороні немає, не фіксується, не зафіксовано. Дійсно, війська там є, дійсно є війська ворога, які гатять кожен день по громадам і по нашим сусідам, по всім громадам, які вздовж кордону розташовані. Треба бути уважними в цих громадах. Завжди військові повідомляють голів громад і оповіщення відповідне роблять. Але ситуація вона все-таки дуже напружена, і я до всіх звертаюся бути уважним. Користуйтеся підвальними приміщеннями, простими об'єктами укриття, користуйтеся об'єктами укриття в школах, в садочках, де ми вже відремонтували їх, тому що ми продовжуємо ці ремонтні роботи. Користуйтеся відкритими об'єктами, які не в ремонті зараз знаходяться, які на мапі нашої є в тій кількості. 258 у нас на мапі нашій зареєстровано захисних споруд, і слідкуйте, де вони розташовані. Деякі, зрозуміло, зараз можуть бути в ремонті, але тими, якими можна користуватися, треба користуватися. Не нехтувати повітряною тривогою. Міська влада продовжує роботу над ремонтом та усуненням недоліків в укриттях. Сумський голова запевнив, буде створена спеціальна комісія для перевірки всіх укриттів, в якій і сам візьме безпосередню участь. Я так розумію, після того, як декілька підвальних приміщень у будинках я подивився з головою обласної адміністрації на минулому тижні, я зрозумів, що знову треба перевіряти і знову треба вимоги відповідні надавати тим обслуговуючим організаціям, які утримують будинки. Тому що деякі закриті, деякі таблички поламані, показчиків немає, деякі просто сміття було в підвальних приміщеннях, деяких не було, другий вхід був закритий під час повітряної тривоги. Тобто ми будемо перевіряти всі 1500 будинків, де вже повинні бути підвальні приміщення, де є і повинні працювати як об'єкти, простіші об'єкти укриття. Вони повинні бути всі перевірені. Це буде комісія, де я особисто буду брати участь, де будуть обов'язково мої заступники, керівники структурних підрозділів. І ми плануємо протягом місяця відповідне обстеження зробити. Зведення фортифікаційних укріплень і посилення оборони міста та громади – це те, каже мер, над чим постійно ведуться роботи. І саме це є пріоритетом при виділенні коштів з міського бюджету. Ми не припиняємо цю роботу. Військові додаткові вимоги, додаткові настанови нам дають, поради і доручення. І ми намагаємося їх виконувати, будуємо, розбудовуємо, збільшуємо і посилюємо. Такі сьогодні наші дивізи нашої роботи, що стосується оборони міста і оборони також всієї громади. Тому ми продовжуємо дану роботу. На бомбосховища кошти ми виділили додаткові кошти на 11 дитячих садочків. На 4 школи також кошти передбачені. І також кошти передбачені на 4 об'єкти бомбосховища. Якість доріг – одна з складових безпеки міста та громадян. Але згідно постанови Кабінету міністрів України, наголошує голова, капітальних ремонтів не буде, а лише часткові та ямкові. Частково ми будемо робити ті ділянки, які є передаварійними, є аварійними і в майбутньому можуть стати аварійними, якщо ми не виконаємо цей ремонт. Такі приписи нам дають Національна патрульна поліція для того, щоб ми все ж таки вирішили дані питання. І депутати погодилися з тим, що треба першочергово звернути на ті ділянки, по яким приписи дають органи, які слідкують за безпекою. З 1 червня в місті також відновиться водопостачання гарячої води. Всі ремонтні роботи були виконані за планом. У Сумах запрацюють два фонтани – на Театральній площі та в дитячому парку, які побудовані за новими енергоефективними технологіями. А ось фонтан Садко потребує ремонту і надто енергозатратний, тому в цьому році працювати не буде.
Наостанок міський голова ще раз наполегливо попросив не ігнорувати повітряні тривоги, тому що ворог в останні дні травня значно активізувався в повітряному просторі нашої держави.